Мене звати Євгенія, мені 26 років, я приватний підприємець. Насамперед хочу сказати, що в нас час, на жаль, одна людина дуже мало може зробити, тому її голос – це лише голка в стогу сіна. Раніше я вважала, що одна людина може змінити світ. Можливо, це так, але одна людина – це одна людина. Але якщо ми всі згуртуємося, то ми вже будемо великою силою. Знаєте, як кажуть, гуртом і батька лише бити. А мій голос найбільше враховується в сім'ї. Тобто тільки там. Вибори навряд чи, якесь самоврядування зараз я не приймаю участі, тому тільки в сім'ї. Як в хорошому вигляді? Я вважаю, що воно має бути всюди. Воно має бути, крім школ, вищих навчальних закладах, на роботі, навіть вдома. Має бути якесь врядування, яке займалося б дуже важливими речами. Наприклад, коли ми були у школі, ми зробили такий гурток для дошкільнят, тобто для дітей з 1 по 4 клас. Щотижня ми проводили такі пізнавальні заняття з правил дорожнього руху, ми ходили з ними, переходили дорогу, розказували, які знаки потрібні, які не потрібні. Тобто передування має бути пізнавальним і корисним.